А ОМС? Печія повертається знову. Відміну від антацидів, ОМС зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. ОМС – тривала допомога від печії. Ми почнемо цей сюжет із маленької пігулки пам'яті для останкінських пропагандістів. Ох, як же ви раділи тоді, як пишались іранськими геранями. Зараз, от смотрите, у нас появился боєприпас очень интересный, как Герань-2. Ну, она часть решает многие проблемы, с помощью него, допустим, не так дорого наносить урон противнику. Ну, смотри, как гераньки полетели, наши русские гераньки, как летят, горшками бьют. В центре украинской столицы произошло сразу 5 взрывов с использованием дронов «Камикадзе Герань-2». Кадры руйнувань у Києві, а там, до речі, загинули мирні жителі, того дня смакували реально на всіх ток-шоу. Среди пораженных целей здание «Украэнерго». Смотрите, офис разрушен. Дроны попали в здание, где работали диспетчеры электросети. В городе паника, центр перекрыт. И мы ж вас попереджали. Згодом у таку гру доведеться грати вдвох. І вау, от так сенсація. Мопеди, ті, що літають, несподівано вриваються в окупований Крим. Не інакше, як Іран підло Росію атакував. Нас обстрілюють. Чуєте звук, о? В Україні це мопедом або ж балалайкою називається. Так от, звикайте до таких звуків і ви. Незабаром прем'єра цього концерту відразу в багатьох регіонах Росії пройде. Та на відміну від вас, наші мопеди атакують військові об'єкти. Чи, може, на вашу думку, це бабусі з навколишніх будинків калаші дістали і чергами стріляють по безпілотнику? Где-то рядом. Вон, да. Пытается сбить его. У цій історії варто зауважити, як миттєво в Росії почали писати текстики про страшний і жахливий тероризм. Депутат парламента Крима Гемпель назвав атаки безпілотників на Джанкой чистим тероризмом. Тобто знищувати шахідами житлові будинки, мирних людей та електростанції, на їхню думку, можна і потрібно. Мені все одно, як вони називаються, прекрасним арабським словом «шахід» або прекрасним русським словом «герань», лише б воно літало і падало на голови хохлов. Ми уничтожаємо інфраструктуру, о чому Путін ще раз сказав накануні. Ми дорабатываем по целям критической инфраструктуры. Еще раз для понимания, основа массированный удар, в том числе по украинской столице с использованием российских, будем их так называть, российских беспилотников «Герань-2». А коли геть те ж саме прилітає у відповідь, починається вереск, мовляв, а нос то за що? Ах, ви ж наші крикуни, знали б ви, як ми бережемо ваші фразочки про ті ж крилаті ракети. Проте усьому, як кажуть, свій час. А поки зауважимо, з приходом весни на останкінських ток-шоу у пропагандістів чи то загострення психологічних проблем сталося. То ми будемо битися до талого, до останнього. Тобто ми в очередний раз, поки європейцям морду не розоб'ємо, європейці нічого не поймуть, але в цей раз ми з Європи не уйдемо. Чи реально поплавило від марних надій? Ми не будемо к ним відноситися, як братям. Ми нахрен уничтожимо всі ці міста. Вот просто насчет раз. Мы просто ядерными ударами не уверен, а ракетными ударами и авиационными уверен, просто нахрен уничтожим. И даже думать не будем лишний раз. Але крики, вересків та погроз стало в рази більше. Сейчас находится в тяжелом положении. Давайте воспользуемся. Изгоним ее из Средней Азии. И вернем в состав нашего государства то, что исторически принадлежит нам. Константинополь! А кількість божої роси просто у вічі холопом так взагалі б'є усі рекорди. Ми, зізнатись, дуже сміялись, коли один із мамчених експертів повідомив, що завищені очікування від війни у росіян – це справа рук проклятого Заходу. Вони самі створюють завищені очікування в відношенні нас, допустим, говорять, русські післязавтра візьмуть Київ.
а послезавтра они говорят, ага, они не взяли Киев, видели, все, не хватило у них там. Мовляв, це лише буржуи та агенти Держдепу байки про Киев за три дня рассказывали. Я уже устал слушать вот это вот. Киев за три дня, и там будут встречать с цветами. Это вообще-то информацию, которую вбросили американцы. И тут, звичайно, было дуже важко стриматись від сміху. Вибачте, це теж агенти Держдепу. Киев будет взят так быстро, что времени вывозить семьи дипломатов может не быть. Два дня, а потом падение города. Може, Кедмі той зрадник, якого ви шукаєте? Він взагалі запевняв, що для перемоги над Україною і 6 десантних кораблів більше, ніж достатньо. А для України 6 десантних кораблів, які можуть взяти 1-1.5 штурмових бригади морської піхоти. Це вполне достатньо, щоб вся бендерівська сволочь, як тільки вони будуть приближатися до берегу, успіла добіжати до польської границі. А ще, певно, печеньки Нуланд слід пошукати в кишенях Марго Сіманьян. Бо на що ж вона тоді народ дурила, мовляв, два дні і Росія впорається з Україною. В гарячій війні ми Україну побідемо за два дня. Чого її побіждати-то, господи? А так зване СВО – це просто виїзний парад. Это стандартная репетиция парада. Просто в этом году решили парад проводить в Киеве. Ну что там, Марго? Нормально маршируется? А то бабуси на лавках шепочутся, что ты снова улюбленным делом занялась. Они заднюю не дадут. Мы-то заднюю тоже точно не дадим. Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Мы вот тогда дали заднюю, которая позволила им думать, что мы вообще-то заднюю даем. І тут, друзі, немає жодного натяку на вульгарності, бо коли ти спочатку язиком перемагаєш Україну однією лівою. Лівою п'яткою задньої ноги можна було б воювати з Україною. І потрібно було воювати з Україною лівою п'яткою задньої ноги, тому що що там української, як такової, воєнної мощі, да? А згодом допускаєш повернення окупованих територій після чесного референдуму? Замораживаються бойові дії. Останавливаются в той точке, в которой они есть сейчас, обеими сторонами. И проводится чистейший референдум в регионах Украины. Чистейший. С одним вопросом. При условии окончания боевых действий вы хотите оставаться в составе Украины или в составе России? Точка. И по итогам этого референдума те регионы, которые хотят состав России, переходят в состав России без боевых действий. Ну, Львове скажут «не хотим». А что скажет Запорожье, мы послушаем. Что скажет в Херсоне, мы послушаем. Вот это же было бы справедливо. Це ніщо інше, як та сама задня. І щось нам здається, що ой, як скоро у багатьох в Росії замість одиночної колективна задня станеться. І це не тому, що нам так хочеться. Просто частина пропагандистів явно зневірилась у перемозі РФ. И что называется, почала вилять хвостом. У Украины мобилизационный ресурс огромный. Никаких серьезных бунтов против этого мы на протяжении минувшего года не увидели. Поэтому давайте не рассчитывать на то, что у противника кончатся люди, и он сам поднимет руки вверх. Саме тоді здивовані ура-патріоти прямо на шоу Скабєєвої дізналися, що час, виявляється, грає на Україну. Сейчас время скорее на кого играют, на украинцев или на нас? С передачей каждой партии западного вооружения вооруженные силы Украины все более и более приобретают новые и наступательные возможности, и новые, и оперативные, и боевые. Поэтому время сейчас вроде как в их пользу. А західна зброя – це не жарти в стилі Гурульова, а дуже реальна та серйозна загроза. Разные военные эксперты рассказывают о том, что Брэдли это плохой там броневик, там еще что-то плохое и тому подобное. На самом деле это большая проблема. Это большая проблема, и это станет действительно ощутимым. Они будут просто оснащать Украину по максимуму. Мужика Скабєєва і після такого реально поплавило. А сама Олюшка, який жах, на всю країну заявила, що не варто сміятися з контрнаступу ЗСУ. Ми впевнені, що ми трезво оцінюємо обстановку, маю в виду, що вони знову анонсують контрнаступлення, вони знову об'ясняють нам, куди і як будуть двигатися, а ми знову робимо вид, що нічого у них не вийде. Ще раз апелюю к неприємному опиту Харківської області. Десь такий самий текст, до речі, озвучив і Мардан. Коли враг прокачує інформаційну повістку о том, що все, українська армія істощена, о, боже мой, у них нету снарядів, все, ніхто, все, люди бігуть із армії, і взагалі нету більше людей. І це підхватують. Це зачем робиться? Вы что, не понимаете, что это ложь? И украинское наступление или контрнаступление, как угодно его ни назовите, неизбежно?
Дивовижні метаморфози, правда? Ви ж тільки-но кричали, що з тими ж леопардами на раз-два розберетесь. Пожилые вот эти леопарды, да, их ждет судьба джавелинов. Будем бить по ходовой, замучаются гусеницы натягивать и вообще ее ремонтировать. И будут ли у них на это запчасти? Але, судячи з усього, час минає і брехать стає дедалі важче. Дійшло до того, що у Соловйова раптово зізналися, до перемоги нинішнє покоління може і не дожити. Якщо ми будемо в этой же логіці действовать такими же темпами, то, знаете, нашей с вами жизни не хватит на то, чтобы увидеть хоть какие-то успехи. Цілком імовірно, після такої заяви бабулі з загонів Путіна усі запаси валідола випили. А потім божі квіточки включили ефір іншого патріота, і там уже мало не до виклику швидкої допомоги дійшло. Все, хто розганяє чужую повестку, підхватує її, реагує, як собака Павлова, який миску з жратвою принесли. Вот каждый и виноват. А уж тем более это касается людей, облеченных ответственностью и должностями. Это просто какой-то верхней компетентности. Як це розуміть? Зажди. Він що, реально дозволив собі лаять святих бояр? Може, йому американці печенюк своїх у кишені підкинули? Треба до Мардана терміново кізяків із Росгвардією з перевіркою відправити. Зачем нужно подыгрывать хохлам, я тоже не знаю, правда? Не надо отзываться, по крайней мере, официальным лицам России. Не надо этого делать. Але якщо говорить без жартів, уся ця хвиля зради в Росії – дуже хороша тенденція. Однак, як би нам не хотілося займатися самообманом, треба бути чесним. До якогось медійного перелому ще дуже далеко. Той же чмоня Мардан, наприклад, у перервах між обуреннями, дуже смішно хорохориться. Мовляв, обдурити росіянина ніхто не в силі. Я взрослий чоловік. Но для того, чтобы меня обмануть, нужно настолько сильно постараться. То есть я даже сказал бы, наизнанку придется вывернуться, чтобы обмануть. Мы народ-победитель, мы народ-богоносец. Ну, можно попробовать, конечно, обмануть, но только потом могилы твои не найдут нигде. Шу! Ти зараз серйозно, дядьку? Самому не смішно такі промови штовхать в країні, де на найвищому рівні щодня засипають фейками. Брудні бомби біолабораторії, шмат бетону на Дніпрі, який майстрами з Міноборони перетворюється у баржу з найманцями. Цель надводна, працюю. Цель уничтожена. А ще показують постановочні ролики з нібито вбитими українськими солдатами. Ці люди будто принесені в жертву ради попытки сорвать візит МАГАТЕ. Голос за кадром нашого воєнного считает убитих солдат ВСУ. 37, 38. Десант. Які потім оп і оживають. Десант хуй. 30. 8. Ну что, команда, подъем, просыпаемся. Ай, молодцы. Не брешуть росіянам, правда, Мардан? А це ж ми ще мовчимо про щоденні фантазії у фронтових звітах. Говорим об еще одном котле, в который могут попасть украинские войска в Донбассе. На этот раз под Авдеевкой. Сейчас мы обхватываем с двух сторон, получается, с севера и с юга фактически Авдеевку. Чули, друзі? В Авдіївці вже котел виявляється. А ви там у величі російської армії сумнівалися. Авдіївка стане котлом для українських бойовиків в ближайшее время. Гагін. І ми не замовчуємо. В районі Авдіївки обстановка насправді важка. Росія ракетами і артою просто нищить місто вщент. Однак, коли пропагандісти зараз кричать про котел, то хочеться нагадати їм ось це. Захлопывается и котел в Авдеевке. Националисты уже заблокированы и не смогут поменять диспозицию или отступить. Вот такой. А це що ж виходить? В Авдіївці вже був котел? Ну, майже рік тому. Он як, шановні, в російському світі люди про це розпинаються. Мы под Авдеевкой находимся, но до нее уже буквально рукой подать. Наши подразделения за вот последние пару дней минимум километров на 6 еще продвинулись по направлению к тому, чтобы Авдіївський котел как раз захлопывать с севера. И дуже хочется уточнить, а чем закінчиться це типа оточення? Чи може настав час все ж таки зізнатись? Тоді просто брехали, аби підбадьорити холопів. А тепер забули старі ефіри і знов за своє. Сейчас мы обхватываем с двух сторон, получается, с севера и с юга фактически Авдіївку.
Народ, пора б вам уже зрозуміти, що всі ходи записуються і отримувати по скріпним рильцям ви будете тупо щоразу, коли вирішите брехати і маніпулювати. То Лондон поставит Киеву снаряды с объединенным ураном внутри, такие же НАТО использовала на Балканах и Ближнем Востоке. Це, до речі, ще один яскравий приклад. Нещодавно Великобританія пообіцяла Україні снаряди зі збідненим ураном, що спровокувало в Росії справжню істерику. Пыль, которая образуется после этого удара, она как раз канцерогенна. Использование снарядов с объединенным ураном – это проявление геноцида в отношении того населения, против кого они используются. Уран в любом виде – это ядерный боеприпас, независимо от того, что он горячий или холодный. Ну, смотрите, пацаны, вы начали, а мы можем и ответить. Орех, фашизм, терроризм, брудная бомба, накричались. Ну, а теперь мы вам дещо покажем. Российские танки Т-80 БВМ получили новые снаряды с объединенным ураном. Та ви шо? Росія, виявляється, такі самісінькі снаряди використовує. А до чого тоді всі ці верески про брудну бомбу були? Чи те, що Росія нам можна, іншим ні-ні? Хоча давайте говорити прямо. Людей в Росії вважають безмозглою худобою, а тому в черговий раз вирішили просто розпалити ненависть. Бо для глибинного народу збіднений уран ого-го як загрозливо звучить. В российском МИДе считают, что использование на Украине боеприпасов с объединенным ураном будет являться геноцидом по отношению к населению территории, где применяется данный вид вооружения. Любой снаряд, который упадет на территорию Украины, а не дай бог России, это радиоактивное заражение. Потому что этот лом, он разлетается в пыль после удара. И эту пыль собрать одновременно, да и вообще, в принципе, невозможно. І що це означає насправді, розбиратися, звісно, ніхто не буде. І несеться цей потяг із фейків та маніпуляцій роками. І чим більше ура патріотам подобається, тим сильніше він набирає швидкість. Дає ж більше пафосу та порожніх загроз. То вся Україна, все, що там знаходиться, це наша земля. Там повинна бути Росія. Там не повинно бути ніякої України. Тобто не повинно бути ніякого суверенітету. Ніякої України бути не повинно. Ви будете сміятися, але люди, які вже практично півроку вигрібають під крихітним вугледаром, не лише Україну ротом захоплюють, а й Європу язиком ділять. Сі Цзіньпін і Путін розглядають вопрос о будущем Європи. Тому що нужно рішати. От Росія побіждає на своїх условиях на Україні. Після цього нужно щось делать з Європою. Ну, во-первых, це большой. Пространство геополітичне нікуди все одно, хто-то його буде ділити. І коли ти все це бачиш, немає жодних сумнівів. На такій Геббельсовщині можна протягнути якийсь час, але з роками порожня бравада точно обернеться проти її творців. Бо ура-патріоти не просто слухають, але й вірять. Вірять, що скоро все налагодиться і російська армія як піде. Та коли цього не станеться, з'являться сумніви, пошуки винних, взаємні образи та звинувачення. Адже ніколи, і ще раз, ніколи не варто завищувати очікування, коли ти не впевнений у кінцевому результаті. Коли відносно нещодавно бункерний дід офіційно став військовим злочинцем, який ще й переховується від правосуддя. Міжнародний уголовний суд в Гагі видав ордер на арест Владимира Путіна. У студіях федеральних каналів сталася ледь не найбільша істерика за останні роки. Путін, розумієш ли, тепер під арестом. Якщо так далі все пойде, то він до Гаги, звісно, доберется. Тільки в якому супроводженні? Это не Гаага, это просто какое-то, ну, дерьмо. Давайте называть вещи своими именами. Не дозволим ображать царя вдарим по Газі ядеркою. Волало все, що тільки може волати. Чтобы они знали, любая попытка реализации – это объявление войны. И нанесение немедленного ядерного удара по стране. Немедленного! Якщо говорити чесно, то у нас немає бажання якось обговорювати і тим більше реагувати на такі жалюгідні погрози. Ну я про ядерний удар, то вже язик зламав говорити. Пора вже чітко определитися, що, ребята, шаг лево, шаг право, ядерної дубини по куполу получите уверен. І не треба цього боятися. По той простой причині, ну це що за хамство таке? Ведь це ж не президент, уголовне діло пред'явили, це всьому російському народу, який підтримує нашого президента. Адже єдиний, як нам здається, момент, який заслуговує на увагу, це лінія захисту, поспіхом написана в Кремлі для, так би мовити, глибинного народу. І щоб усі розуміли, про що мова, ми зараз вам пару типових моментів покажемо. А
оказывается, ордер на арест выдан по предъявлению обвинения в похищении, а? Какая формулировка, с Украины украинских детей. В похищении. Это значит, когда детей из зоны боев, из-под обстрелов ВСУшных, вывозят в Россию, в безопасной зоны, лечат, покалеченных оперируют, кормят, поят, реабилитацию проводят. Мы, как страна, которая защищает своих братьев и сестер на Донбассе, как страна, которая этих детей спасает оттуда, как страна, которая, ну, фактически бросила вызов мировому глобализму, мы, как страна, ну, обвинять нас в каких-то военных преступлениях смешно. Всі чули, виявляється, упереджені судді незаслужено оголосили у розшук царя. Адже Росія не викрадає, а навпаки допомагає українським дітям, рятує їх від небезпеки. Ми, наоборот, пытаемся спасти, действительно, вывести дітей, женщин з лінії соприкосновення, з лінії фронту. Що нам вміняють вину? Ну так, рятує. В одному Маріуполі після бомбардувань російської армії кілька сотень, якщо не тисяч дітей у братських могилах лежать. Здесь захоронены тысячи мирных жителей, погибших вследствие массированных атак российскими оккупантами. Кадры из поселка Старый Крым, где видны длинные траншеи на кладбище, это братские могилы, и тела там складывают в несколько слоев. А ось тут уже типовый порятунок детей, але вже в Запоріжжі, яке, нагадаем, Россия вважає своим. В Запорожье российская ракета попала в жилое многоэтажное здание. Среди пострадавших трое детей. Злочинці тупо фігачать ракетою в багатоквартирний будинок. Їм взагалі пофіг, скільки дітей після цього загине, а скільки залишиться сиротами. Головне ж, перед камерами білий кокошник на голову натягувати, мовляв, перед вами ледь не святі люди, то і претензій не може бути. Вот этот кадр с митинга в Москве, да, вы видите, дети обнимают солдаты. Вот этот кадр, чтобы вы не сомневались, всюду там на Sky News крутили. Вот, ну, видно же, дети похищены. Вот это, если назвать депортацией, попытку спасти детей из-под варварских украинских обстрелов. І росіяни, які сиділи на дивані біля телевізора, були впевнені, що всі звинувачення в газі надумані і висмоктані з пальця. А Росія в цілому і Путін особисто, навпаки, герої, які допомагають дітям. Та й чого ж не герой? Адже перед очима глибинного народу досі постановка з дітьми Маріуполя. Діти, давайте всі обнімемося! Посмотрите, вот он, тот, хто вас спас! Ну це коли дітки колаборантів обіймали чмоню за руйнування свого міста та вбивство друзів. Спасибо. Анечка, умничка, не стесняйся, говори! Спасибо дяде Юрі за те, що він мене, мою сестру і сотні тисяч дітей спас з Маріуполя. І подібні гидоти ми можемо показувати хоч до завтра. Але у цій історії дуже важливо інше. Коли ура-патріоти плескають в долоні і радіють викраденню українських дітей, вони, здається, самі не розуміють, як такі історії принижують насамперед росіян. Послухайте от розмову Путіна та уповноваженої з прав дитини. Ви самі ребенка встановили з Маріуполя, так? Так. Благодаря вам. Хлопчика з Маріуполя тьотьоха всиновила. Всім зрозуміло? Тепер я знаю, що таке бути мамою дитини з Донбасу. Сложно, але друг друга точно любимо. Та й інші росіяни не проти забрати до себе українських дітей. В Ростовську область прибувають діти Донбасу, які залишились без батьків, але вже в ближайшее время. Вони зможуть обрести сім'ю, ведь желаючих помочь в Росії сотні. І от у нас, коли ми все це дивилися, виникло просте питання. Якщо ви такі добросердні та благородні, то що вам заважало за всі попередні роки всиновити дитину з Росії? Бо якщо раптом ви не знали, то дитячі будинки за перебріком переповнені, а малеча, в тому числі із серйозними хворобами, утримується в нелюдських умовах.
умственно отсталых детей забота содержит в нечеловеческих условиях. Жестокое обращение, плохое питание, отсутствие специального ухода. В помещении душно, резкий запах накрывает волной, что трудно дышать. Здесь же в углу подобие детских горшков. На детях старая одежда будто с чужого плеча. Кто-то в толстом свитере, кто-то в тонкой футболке. Они одеты нелепо и странно. Смотреть на них больно и обидно. Интернат для детей-инвалидов. Палата для лежачих. Самое страшное место в детдоме. Одна нянечка на 30 тяжело больных детей. Тут не до нежности. Тяжелая, однообразная пища не усваивается. Многие дети – кожа до кости. Большинство не доживает и до 16. Ну ж бо, то шо вам заважало не красти чужих, а допомогти своїм? Допомогти російським дітям? Давайте вгадаємо. Просто на російському вані з дитбудинку умовного Челябінську піару не зробиш. Інша справа розповідати всім, як забрав у родину малюка з Маріуполя. Я знаю, що таке бути мамою дитини з Донбасу. При цьому путінські бояри настільки ненавидять і зневажають російських дітей, що готові всиновлювати навіть тих українських малюків, які мають батьків. З однієї тільки Херсонської області типа на оздоровлення вивезли тисячі українських школярів. А коли батьки почали вимагати повернути дітей додому, в Росії зробили вигляд, що нічого не відбувається. Мовляв, вибачте, даруйте, нічого не знаємо. Вивезені діти тепер Росії належать. Та й взагалі у них скоро нові тато та мама будуть. Взагалі, що нас відвезуть в Псков? Відвезуть. Куди? Псков, десь там в Росії. Типа. Там інтернат, а там вас вже усиновлять. Ну, ви говорили, що у вас мами, папи? Так, да, ми говорили, від нас батьки не відказувалися. Типа. Никак вы нас не отвезете никуда. А они? Они говорят, от вас отказались. Я звоню маме, мама говорит, вы что, говорит этой директору лагеря, вы что, вообще больные? Я такого не говорила, зачем вы детям типа врете? А она говорит, все равно вы их не заберете, это дети России будут. Ще раз, українська дитина, у якої є батьки, їм більше важлива, ніж російський малюк, у якого рідні немає. Це все, що потрібно знати про убогих путінських ліцемірів. Я знаю, що таке бути мамою дитини з Донбасу. З іншого боку, у такому відношенні Кремля до російських дітей немає нічого нового. Адже якщо хтось забув, то заради ура-патріотичної бравади депутати Єдинороси свого часу забрали майбутнє у десятків тисяч російських сирів. В судьбе российских сирот американцы участие принимать не будут. Закон Димы Яковлева сегодня одобрили в третьем чтении. Тоді бояри страшенно образились на так званий акт Магнітського, який, по суті, був одним із перших санкційних пакетів для чиновників із РФ. Акт Магнітського, названий в честь адвоката Сергія Магнітського, умершого в заключенні в 2009 году, предусматривает санкции против российских бизнесменов, которых Америка считает причастными к его смерти и в целом к нарушениям прав человека. Санкции включают визовые ограничения и замораживание активов. Як би нам відповісти американцям? Думали, гадали депутати Єдинороси. Може, заборонимо чиновникам Держдепу в Анапі відпочивати? О, або ще варіант. Зупинить експорт мотоциклів ІЖ. Ну що, Запад, обділились? А потім якийсь геній взяв і запропонував: друзі, а давайте заборонимо американцям всиновлювати дітей із Росії. Нехай вони, ну тобто діти, і надалі гниють в інтернатах. Владимир Путин сегодня подписал так называемый закон Димы Яковлева. Это ответные меры России на принятый в США акт Магнитского. Американцы больше не смогут усыновлять детей из России. Притому, коли ми використовуємо фрази із серії «гниють в інтернаті», це ж не через бажання якось перебільшити або тим більше образити. Величезна кількість сиріт у Росії мають особливі потреби, а відсутність догляду та смішне фінансування перетворюють життя таких дітей на реальне пекло. Среди детей, которых должны были усыновить иностранцы, много больных. Доживут до 18 лет не все, до 30 почти никто. Одна нянечка на 30 тяжело больных детей. Многие дети – кожа до кости. И тут не треба дивуватися. Приоритеты Путина та компании давно зрозуміли. Вони можуть витрачати півмільярда доларів на тиждень на ракетні удари. Лише для того, щоб українцям на півдня вирубати світло. Вони будуть сидіти і без газу, і без світу, і без всього. Вони повинні там і замерзнути, і згнити. І ось на ремонт в інтернатах чи збільшення кількості працівників в таких закладах грошей, звісно ж, нема.
Та про що взагалі говорити, якщо навіть на операції дітям та сама Сімонян збирає з народу по копійчині? У мальчика из этого поста остался один день, чтобы найти 2 миллиона 200 тысяч рублей на трансплантацию костного мозга. Деньги нужно внести до среды. Уважаемые обеспеченные люди, я знаю, вы меня читаете. Пожалуйста, помогите ребенку выжить. Здавалося б, ну якщо вам на російських дітей плювать, так у чому проблема, щоб іноземці забрали дитину додому, забезпечили їй нормальний догляд, дали освіту, надію на повноцінне життя зрештою? Є ж сотні, якщо не тисячі, роліків про дітей із російських інтернатів, яких встигли свого часу забрати бездуховні американці та європейці. Я вырос в детском доме для детей с физическими недостатками в Пензенской области, в городе Нижний Ломов. Большинство детей, которые выпускались из моего детского дома, их отправляли в дом престарелых. У нас в детском доме было пару детей, которых усыновили американцы до меня. Я очень благодарен своим родителям, потому что без них меня бы здесь не было. Мое имя при рождении Виноградова, Таисия Виноградова. Я помню, что с этой фамилией я всегда жила в детском доме. Мне повезло. Я не знаю, что было бы со мной. Мне просто повезло. Совсем. Але для російської елітки такі кадри – це удар нижче пояса, розрив усіх скреп та шаблонів. Адже тоді виходить, що бездуховний Захід дбає про дітей з Росії куди краще, ніж батько нації. Іноді спрашують, а чому тебе бросила мать? Вона тебе не хотіла? А я відповідаю, ні, знаєте, вона хотіла, щоб у мене була хороша життя. І я щаслива тут, в Америці. А такого допустити в жодному разі не можна. Особливо з тим урахуванням, що діти з інтернатів – це ще й чудове гарматне м'ясо. От у вагнерівській піраміді зеки закінчаться, вгадайте з одного разу, хто на фронт піде. І знову-таки, це не тому, що ми так придумали, ні. Заганять дітей з інтернатів до військово-патріотичних клубів путінські чиновники почали ще багато років тому. Юна армія приходить в детдома. У детдомов в Росії, по суті, не залишається вибору, що всі вони так чи інакше участвують в цьому движенні. Ось тобі, Ванюша, автомат. А оскільки родини в тебе немає, і ти особливо нікуди, можна і повоювати. Там годують, гроші платять, поки не помреш. Ну а якщо вже крякнеш, то і ладу давати нікому не потрібно. Ребята вступили на першу ступінь служення отчизні. Всі вони вже знають, що должен зробити настоящий юнармієць. Слідувати клятві, тобто все соблюдати правильно, не нарушати її. Коротше, суцільні вигоди. Хоча в нормальному здоровому суспільстві навіть мала частина всього цього викликала б страшний скандал. Але більшість росіян, схоже, такий стан справ цілком влаштовує. Та хоч би хтось питання долями російських сиріт зацікавився. Але кому вони потрібні, правда? На них піару не зробиш. Тому давайте з України дітей викрадати та всиновлювати. В Москву приехало 125 детей, они поедут в 13 регионов России. В дальнейшем готовится к приезду еще одна группа Луганской Народной Республики, это 104 ребенка. И, конечно, дальше мы будем подыскивать и подбирать приемные семьи для тех детей, кому это будет необходимо. А россияне, как завжди, почекают. И дуже хочется верить, что эта история не скінчиться просто так, а винуватці сядут, а краще ляжут. Адже просто в'язниця – це надто просто для тих, хто зламав тисячі, якщо не десятки тисяч дитячих доль, як в Росії, так і в Україні. Якби у російських чиновників та пропагандістів після кожної брехні хоча б на пару сантиметрів виростав ніс, то вже зараз вони могли б цим носом хаймарси просто на люту збивати. Щось за гранью добра і зла. І тут, друзі, ми говоримо без жодних перебільшень. Візьмемо, наприклад, нашу стару знайому Олюшку Скабєєву. Кришталево чесну дівчину, яку ніколи раніше не ловили на брехні. На Україні вже більше половини квартир знаходяться без отоплення. Детські сади і школи перейшли на дрова. Офіційно зовсім скоро закінчиться уголь. В магазинах офіційно закінчилась соль. Офіційні повідомлення із нескольких областей, в самом деле, це не шутки. Ось що означає людина порядна і з совістю дружить. Ану, Оля, давай, розбери на шматочки цих укронациків, а то ж вони брешуть вічно, мовляв, ніякого фашизму в Україні нема. Татуїровки ВСУ, які говорять об відсутності нацизму на Україні.
Що там, укропчики? Закусили-викусили? Бачили, які наколочки у вашого полоненого Миколи? Як на самій Україні говорять нацики. І ура-патріоти біля екранів активно трусили кулачками, мовляв, кому які докази ще потрібні? Як діди з фашизмом боремося? Ну а ми вам тим часом оригінал тих фотографій покажемо. У полон до ЗСУ потрапив черговий представник так званої другої армії світу. Фамілія, ім'я, отчество. Шарапов Рустем Равильевич. Где службу проходив? Чувака Вагнер. Стопінгаєм. Це що виходить? На фото зовсім не український військовий, а російський чмоня? Ах, ви ж наші денацифікатори, мамкині. Тобто справа Мільчакова цвіте та пахне. Я нацист. Я нацист. Можна руку скинути. Ну а тепер саме час до Скабєєвої повернуться. Просто уявіть, наскільки у них зірвані гальма, якщо такі примітивні фейки не соромиться постить навіть обличчя державного каналу «Росія». А потім вона ще ображається, коли деякі публічні люди в РФ про неї красиву не дуже добре відгукуються. Но он хихикал и предлагал зачем-то на Филиппа Киркорова, причем здесь Филипп Киркоров, надеть колготки, убить меня, взять в руки мою голову, приехать убить, да, на войну. И вот тогда люди будут в шоке и начнется перемирие. Оно будет объявлено, ему кажется, что это страшно смешно. По моей информации, уже сразу несколько депутатских запросов были направлены и в прокуратуру Российской Федерации Краснова, и в Следственный комитет Бастрыкина. Бачили, як попердоліло ура-патріотку? А ну, давай, обзивай вже цього Галкіна, ну, ми знаємо, тобі ж хочеться. Та й Бастрыкин від такого явно в захваті буде. В рамках, как ему, наверное, кажется, некого юмористического жанра, выступая в Израиле, предложил зачем-то, сам являясь гомосексуалистом, это ни для кого не секрет. Что тут скажешь? Космичный уровень дискуссии. Прямо вот не дарма, что року с российского бюджета витрачаются миллиарды рублей на такой якісний контент. Наказать преступника, который призывает к расправе, к убийству за то, что у человека, у журналиста иная, отличная от его фашистской точки зрения, все непременно следуют. И зверніть увагу, наскільки однотипні істерики у топових пропагандистов. Не подобається вам Галкін? Ну окей, ну спробуйте задавить його аргументами. Але аргументи у путінській Росії давно не в тренді. Інша справа сексуальну орієнтацію кривдника обговорить. Когда человека, которому достоверно всем известно, что он гей, для отвода глаз, для личного обогащения, для пути в карьере женится на пожилой женщине и убеждает всю свою не очень доверчивую аудиторию, что у них настоящая любовь. Но вы же понимаете уровень внутреннего лицемерия, вранья и вообще качества этого человека. И коли Марго першою видала цю ганебну промову, чомусь подумалось, що от хоч хтось їй підкаже. Мовляв, Маргарита, ти ж не на ринку суперечки ведеш. Але ні. Тиша, гладь та Божа благодать. Більше того, минає час і до того ж рівня дискусії про Галкіна приходять Скабєєва і Соловйов. Сам, являясь гомосексуалістом, це ні для кого не секрет. От я завжди знав, що от є люди, а є гниди. І я, звісно, вважаю абсолютним гнидою Макса Галкіна. От, ну просто гніда. Галкін не гей. Він форміний пі***ст. Тобто прізвища у диваків різні, а рівень приблизно один. І що найдивовижніше, інші дивляться на топових пропагандистів і думають, тю, а чим ми гірші? Якщо Соловйову і Скабєєвій можна брехати, погрозами сипати, то чому іншим не можна? Вот видите, главное вот преподнести все правильно. Видите, говорит, ну мы же, говорит, ради вас стараемся, понимаете? Ну вы же тупенькие. И ось уже на всю Россию звучит новая сенсация. Причем не от будь-кого, а от цілого депутата Держдумы. Виявляється, жодного наступу на Херсонському напрямку у України взагалі не було. Взагалі, розумієте, не було. Росія просто пішла, причому без втрат. Херсон у них не получился, потому что в Херсоне войска крайне организованно ушли по приказу старшего начальника.
по суті, без бою. І ось коли ти чуєш щось подібне, то починаєш розуміти, що Геббельс – це просто пацан вошевий на тлі цих титанів. Ну тобі, генерал-лейтенант, хоча б на згадку про своїх же загиблих воїнів язик прикусив. Херсон у них не вийшло. А ми не полінуємось нагадати, що херсонський напрямок – це не лише Херсон. І щонайменше половину правого берега Росія втратила військовим шляхом. І починалося все з високопілля, головного укріпрайону російської армії на тоді ще Криворізькому напрямку. На югі України ВСУ освободили поселок Високополє, це Херсонська область. Той же Гурульов, до речі, саме про високопілля вихвалявся. Мовляв, наступ Сил оборони України там провалився. А Зеленському, цитата, дали по соплях. Он везде проигрывает, постоянно проигрывает. Он пытался дернуться под кривым рогом, получил по соплям. Я извиняюсь по-простому. А что, правильно так и есть, по соплям и получил? Да. Але минуло лише кілька тижнів, і українська армія вже рухалася звільненим від російської армії високопілля. Після чого стався наступний прорив, спочатку у напрямку Дутчан, а потім і Давидова Брода. Просто нагадаємо, як нили російські воєнкори у ті дні. Тяжелая ситуация на юге. Враг прорвал фронт на Херсонщине на 20 километров и продолжает давить. ВСУ захватывает территорию за территорией. Шевченковка, Любимовка, Золотая Балка. Линия обороны сдвинулась в поселок Дутчани. А теперь Гурульов каже, что никто не загинул. Розумієте? І не червоніє ж негідник, хоча добре знає, що його слухають родичі вбитих у тому районі солдатів. Якби у Росії була хоч якась журналістика, у нього обов'язково уточнили б. А чому ж ви втікли з міста, яке оголосили своїм, якщо не було втрат? Війська крайне організовано ушли по приказу старшого начальника. По суті, без бою, не потеряв ні техніки, ні личного составу. Як? Але відповіді, звичайно, не буде, адже тоді холопи засмутитись можуть і в армії розчаруватися. Тому вже багато років замість гіркої правди росіян годують добірною божою росою. Ну так, щоб сівши на диван з дошираком у тарілочці, можна було розслабитися і помріяти. Всю жизнь мечтал посмотреть на барашков, которые пасутся на альпийских и новозеландских лугах. Не склалось. А вот, придется теперь завоевывать Новую Зеландию, чтобы посмотреть, значит, на барашков. Ну, если время будет. Ой, ну все, рятуйся, хто може. Вся Нова Зеландія ховається під ліжко, щоб не нарватися на таких силачів. Ну а Кіосаян, звичайно, максимально жалюгідний у своїх погрозах і холуйстві. Курс, который ведет... Наверное, самый профессиональный, я именно об этой части говорю, самый взвешенный, самый ответственный лидер в мире. Осторожность с ответными шагами с нашей стороны, со стороны президента Путина, она и вызвана этой гиперответственностью за судьбы уже не только страны, а планеты. Та про що взагалі говорить, адже з таким титаном хіба Соловйов може потягатися? Придется теперь завоевывать Новую Зеландию. Шольц сказал, что мы забыли историю. Нет. Все сказали, истории больше нет. Они могут я вас говорить. Освобождаю от химеры совести, повторил Шольц, да, знаменитую нацистскую формулировку. И Россия может задавать этот вопрос. Мы зададим этот вопрос, когда в Берлине будем находиться. Эти вопросы задают только победители. Можно... І ти слухаєш ці крики і верески і не віриш своїм вухам. Яка Нова Зеландія? Який Берлін? Ви Мар'їнку за кілометр від Донецька більше року взяти не можете. Більше року, блін! При тому, що Пушилін на кордон Донецької області обіцяв вийти за два дні. Денис Пушилін. До виходу сил ДНР і ЛНР на границі Донецької і Луганської областей остались считані дні. А ось це ваші звіти із Мар'їнки рік тому. Нагадайте, як ви людям по вухах катались? Війська ДНР прорвали оборону противника в Мар'їнки. Дана інформація поступила із Народної міліції ДНР утром 19 марта. В ближайшее время Мар'їнка буде повністю взята під контроль. Чи Мар'їнку не можуть, а Берлін легко? То що виходить? Хоча давайте вгадаємо, ви після візиту Сі Цзіньпіня просто нафантазували, що Китай разом із вашими чмонями воюватиме. Спина к спині, було сказано Сі Цзіньпіном. Вот эти три дня потрясли мир. Вот російсько-китайські переговори привели Америку в состояние шока. Они, конечно, не ждали такого уровня подписанных документов и такого уровня объявленного стратегического партнерства. Взагалі, звичайно, дивитись нескінченні шоу про візит китайського лідера до Москви без посмішки було неможливо.
У Кремлі роками будували таку могутню та велику наддержаву, що зараз мало не луснули від щастя, коли до них приїхав лідер справді сильної країни. 10,5 часов, 4,5 часа личного общения, 6 часов официальных встреч. Это, конечно, беспрецедентно. То есть максимальное уважение оказано, максимальная, скажем, траектория дальнейших отношений на десятилетие задана. А до України та США Сі Цзіньпінь взагалі не зателефонував, заходилися від щастя пропагандисты. В Киеве, в Вашингтоне теперь очень ждут звонка Сі Цзіньпіна, а Китай все никак не отвечает. І ти дивишся на все це і думаєш, господи боже мій, ну що за дитячий садок? Ну подзвонив, не подзвонив. Адже нормальні дорослі люди зазвичай трохи іншого рівня аргументами оперують. Наприклад, можна було б сказати, що саме країни НАТО, а зовсім не Росія, є головним торговим партнером Китаю. Об'єм торговлі США і Китаю достиг рекордних 690,59 мільярдів доларів по ітогам 2022 року. Росія ж плететься десь у хвості першої десятки, поступаючись навіть невеликому Сінгапуру. Товары экспортируют в такие страны, как США – 419 миллиардов, Япония – 143 миллиарда, Республика Корея – 111 миллиардов, Сингапур – 55 миллиардов, Тайвань – 55 миллиардов, Малайзия – 52 миллиарда, Россия – 50 миллиардов. Але поїхали далі. Думаємо, ні для кого не секрет, що весь китайський бізнес з ніг до голови закредитований західними банками. І будь-які різкі кроки Китаю призведуть до пересихання грошового краніку. Від чого економіку Піднебесної безпосередньо затрясе? Ви думаєте, чого офіційний Пекін свого часу проковтнув візит Ненсі Пелосі до Тайваню? Китайці практично нічого не зробили, був такий там показ зі всіх сторон сили з авіаносцями, з самолітами і так далі. Отак от, у тому числі і з цих причин. І ми б на місці росіян не надто сподівались на якийсь супер-мега-союз з Китаєм. Адже цілком очевидно, що слабкіша Москва – тим вигідніше Пекіну. І логіка тут дуже проста. Китай хоч і говорить про мир. Не подливать масло в огонь українського конфлікту призвали власті Китая. МІД страны опубликовал предложение по урегулированию ситуации. 12 пунктов и главный посыл – мир должен приложить все усилия, чтобы боевые действия полностью прекратились, а Россия и Украина вернулись к прямому диалогу. Але по факту багато в чому саме він отримує вигоду від цієї війни. Яку саме, запитаєте ви? А дуже просто. Що довше триває війна, то сильніше Росію заганяють санкціями. Путін вже позбавив свою країну європейського ринку газу та вугілля. Зрештою, щоб хоч кудись продавати сировину, її за копійки збувають у Китай. Причому подивіться, як росіяни цим пишаються. Китай отримує ресурси, колосальні ресурси, і отримує їх по цінам гораздо ніже, і вони будуть ніже для нього, ніж для Запада. Это даст такой взлет вообще, с которым никакие Соединенные Штаты не справятся. Угу. Продавали до Европы газ больше, как по 1000 долларов за кубометр. А теперь продают Китаю по 200 долларов. Але стало тільки краще, правда? І ви, звичайно, можете обманювати і себе, і людей до посиніння, але рано чи пізно доведеться зіткнутися з болючою реальністю. Реальністю, де через стратегічні помилки керівництва Росія із серйозного гравця перетворилась просто на дешевий сировинний придаток. Тобто не йдеться про рівноправне союзництво з офіційним Пекіном, і тим більше ніхто за вас не воюватиме. Адже що гірше буде Росії, то більше вигоди отримає Китай.